Кіровоградщина у блекауті та без води. У Кропивницькому райлікарні розширила спектр послуг для пацієнтів, а в Олександрії провели виставку таємничого фотографа. В етері CBN – підсумки тижня. Далі розкажемо про головні події на Кіровоградщині. В студії працює Анна Гончаренко. Вітаю! Головною подією цього тижня став блекаут. Понад 20 годин без електроенергії та зв'язку провели кропивничани у результаті ворожих обстрілів 23 листопада. В деяких громадах Кіровоградщини світла не було понад добу. Без водопостачання жителі області залишились не більш ніж 2 доби. Аби забезпечити населення усім необхідним у разі блекауту, в області розгортають 321 пункт незламності. Як і де вони працюватимуть, дивіться у сюжеті. Понад 20 годин без світла та зв'язку провели кропивничани 23 листопада. Усе через черговий ворожий ракетний обстріл. Аби забезпечити населення теплом і електроенергію, в області створюють пункти незламності. Один такий уже відкрили у Знам'янці. У планах облаштувати 321 пункт. Про це повідомила заступниця голови військової адміністрації Катерина Колтунова. Запуск пункту незламності, згідно встановлених алгоритмів, відбувається через 24 години після повного блекауту. Звичайно, зараз ми намагаємось так відпрацювати, щоб при перебоях світла, щоб у людей був доступ. Але при повному блекауті через 24 години пункт незламності починає працювати цілодобово з відповідним чергуванням. Відділки поліції, які також функціонують як такі пункти, тому що у них є і додаткове джерело живлення, можна зарядитись, також є інтернет. Частина пунктів уже працює. Зокрема, ДСНС наразі облаштували 17 таких пересувних точок. Тут можна отримати інформаційну та психологічну допомогу. Такі пункти незламності діють у кожному нашому підрозділі. Люди повинні знати, що вони можуть звернутися у будь-який наш підрозділ і отримати ось цей увесь спектр послуг, якщо їх так можна назвати. Зарядити телефони, зігрітися, випити чаю, перекусити. З понеділка стаціонарні пункти незламності запрацюють на базі шкіл. До цього часу через блекаут в навчальних закладах ввели позапланові канікули. Нині в одному з пунктів на базі ліцею «Сучасник» проводять ремонтні роботи, встановлюють твердопаливний котел. У пунктах незламності можна буде зарядити гаджети, зігрітися, а у разі тривалих відключень навіть приготувати їжу. Наразі частина обласного центру та області продовжує залишатися без води. Станом на 12-ту годину 24 листопада до водопостачання під'єднали райони Масляниківка, Сонячний та Гірничий. Решту споживачів теж готові підключати. Що стосується Кропивницького, ми повернемося в штатний режим після того, коли буде електроенергія, світловод, Колесандрія, Знам'янка. Посадовець зазначив, що протягом дня аж до комендантської години підвозитимуть воду споживачам. Графік та адреси можете побачити на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. В результаті під'єднати інфраструктуру водоканалу вдалося в ніч проти п'ятниці. У кранах жителів Кіровоградщини вода з'явилася вже вранці. Загалом за першу добу роботи пунктами незламності скористалося понад 1500 людей. Влада не раз попереджала жителів Кіровоградщини про ризики знеструмлення. Та й регулярні планові та аварійні відключення світла, здавалось би, вже натренували людей жити і працювати без електрики. Тож як пережили блекаут кропивничани, дивіться у матеріалі нашої Марії Матюнькіної. 23 листопада Росія знову поцілила по об'єктах енергетичної інфраструктури області. Через це Кропивницький, як і вся Україна, залишився без світла. Зараз ми опитаємо кропивничан, як вони провели вечір 23-го без світла та зв'язку. Спали. Спали, а що ще? Ну, не весь вечір спати. Розварювали, думали, коли включить світло. Ремонтіку строїла. Може, так і треба було трошки відпочити. Ми просто чекали цього, бо за це казали, що воно ж, ми ж слідкуємо за новинами. Так, що ми робили без світла? Складали пулемет із величезного конструктора, що подарували хрещені. Казки читали, все Всеволода Нестайку, нарешті ми взяли в руки цю книжечку і почитали. Розмовляли багато про садочок, про стосунки в групі. Ну, класний вечір такий. Щоб окупанти здохли, а ми готові посидіти без світла заради цього. Головне, щоб ЗСУ все було добре. У нас ще трошки було інтернету, то ми розгадували
по географії там деякі такі завдання. Будемо держати кулаки за наших хлопців, бо їм там намного важче. Ні, нормально. Нормально. А що тобі саме не сподобалось? Що у нас два дня відключили світло. Бо опалення, електроопалення, і будинок остиває дуже швидко, а коли в будинку є люди, які похилого віку і лежачі, то відповідно їм потрібно тепло. Я вже не кажу про воду, тому що ну воду можна понабирати, і це ми зробили. Але коли лежачі люди, це анріал просто. Це, знаєте, такий конкретний форс-мажор. Це дуже незвично для нас. І, власне, ну ми, кіровоградці, починаємо дійсно відчувати ехо війни. І це дуже, дуже печально. Тут, знаєте, треба морально готуватись в першу чергу. Ми героїчний народ, і ми маємо вистояти просто. Була некая такая, конечно, паника сначала, потому что, ну, думаешь, надо же как-то хоть кому-то дозвониться, там, родственникам, там, маме, папе, не получается, и ты стоишь и думаешь, что его делать. Батьки за 120 кілометрів чекаємо, вже нема зв'язку. Трошки на паніки, але все добре, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Цього тижня отримала продовження історія про обшуки Служби безпеки України у представників Московського патріархату у Кропивницькому. Митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іосаф звільнений від керування Кіровоградською єпархією у відповідь на його рапорт про погіршення стану здоров'я. Керуючим Кіровоградською єпархією призначено архієпископа Васильківського Миколая. Митрополит Іосаф надалі буде нести послуг вікарія Київської митрополії. Схоже, це не останній подібний рапорт від представників Московського патріархату, зважаючи, що цього тижня СБУ провели обшуки ще й у Києво-Печерській лаврі. Перші випадки захворювання на грип зафіксовані на території Кіровоградської області. Наразі вірус виявлено у 4 людей, з них 2 – діти. Найбільш ефективним способом захистити себе від грипу є щеплення. В Україні дозволено використання 2 видів вакцини – французька «Vaxigrip» та «GC-Flu» з Південної Кореї. Обидві вакцини наявні в аптечній мережі області. Наразі вакцинувалося 257 жителів Кіровоградщини. От якщо ми говоримо сьогодні про вірус грипу А, який вже циркулює на території нашої області, то один із них варіантів – це Вікторія. Він може носити ПДМ-09, що значить пандемічний характер, і характеризується швидкістю розповсюдження і враженням великої кількості населення, може спричинити ріст захворюваності. Тим часом Центральна районна лікарня у Кропивницькому розширює спектр послуг для пацієнтів. 2 роки тому у закладі відбулася оптимізація. Попри скорочення, зараз медична установа надає в 1,5 рази більше послуг, аніж раніше. Як лікарні вдалося цього досягти – дивіться у сюжеті. Уже 2 роки Центральна районна лікарня перебуває на балансі Кропивницької районної ради. Після оптимізації в 2020 році в закладі вдалося розширити спектр послуг. Раніше надавали допомогу за 4 пакетами медичних гарантій, нині – уже за 10. На сьогоднішній день функціонують загальнотерапевтичне та загальнохірургічне відділення. До загальнохірургічного відділення входять це акушерсько-гінекологічна допомога, хірургічна допомога, отоларингологічна допомога. В загальнотерапевтичному в нас кардіологія, неврологія і терапія. Зараз у закладі можна пройти лікування амбулаторно та стаціонарно. В стаціонарному корпусі в нас надається допомога – це терапевтична, хірургічна допомога, паліативна допомога і реабілітація. На поліклінічному рівні в нас консультативні кабінети, є можливість проведення мамографії, діагностика ВІЛ та спостереження, стоматологічні послуги надаємо, і також частково є амбулаторна реабілітація. В загальнохірургічному відділенні регулярно проводять операції, тож стаціонар заповнений, пацієнти звертаються охоче, каже лікар-отоларинголог Олег Ратушняк. Тільки в загальнохірургічному відділенні зараз 30 хворих, із них 9 або 10 мої.
За два роки в Кропивницькій центральній районній лікарні з'явилися сучасні апарати, що дозволяє якісніше проводити діагностику. В нас є сучасний УЗД-апарат, який є експертного класу, тобто на ньому можливо виконувати ультразвукові дослідження черевної порожнини, судин та серця. Також у нас є портативний УЗД-апарат, який використовуємо для малорухомих пацієнтів, іде термінальний. Ново потрібно подивитися і вирішити діагностичні питання. Втім, щороку перед адміністрацією лікарні та районною радою постають нові виклики, зокрема із забезпеченням закладу в опалювальний сезон, розповідає Андрій Лейбенко. Так склалося, що Кропивницька районна рада не має джерел надходження до бюджету, тому щороку ми звертаємося до громад за допомогою, щоб погасити кошти за опалювальний сезон в лікарні. В цьому році ці суми будуть десь 6 мільйонів. Ми робимо все, щоб лікарня була наповнена пацієнтами, щоб повноцінно функціонувала, щоб не було заборгованості по заробітній платі. Це також питання гостро стояло, і це питання ми вирішували. Нині в закладі готуються до контрактування з Національною службою здоров'я України. Адміністрація лікарні сподівається, що уже в наступному році заклад зможе надавати ще більше послуг. Тож нині шукають кошти, аби придбати ендоскопічне обладнання, яке дозволить розширити спектр допомоги. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Цього тижня Україна відзначила День гідності та свободи. Героїв подій Революції Гідності вшанували у Кропивницькому. Крім того, представили фотовиставку робіт Дмитра Козацького, зроблених під час оборони заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Більше дивіться у сюжеті. День гідності та свободи у Кропивницькому розпочали з вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Згадали також події Помаранчевої революції, які розпочалися так само 21 лютого, але 2004 року. Під час церемонії грав оркестр Донецького університету внутрішніх справ. З нагоди 9-ї річниці Революції Гідності у бібліотеці Чижевського представили фотовиставку робіт «Ті, що зі сталі» військовослужбовця батальйону «Азов» Дмитра Козацького, відомого під позивним «Орест». На світлинах – історичні події оборони заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Ідея створити виставку виникла у військового з Олександрії. Зроблена Євгеном Макаренко – це військовослужбовець, який сьогодні знаходиться на фронті. І він за свої кошти, за свої ініціативи, для підтримки тоді ще наших азовців, які знаходилися в полоні, зробив ці фото і віддав їх Олександрійському музейному центрі. Ну, а вже наша ініціатива – зробити її мандруючою. На відкриття виставки прийшов маріуполець, керівник Кропивницького центру «Я Маріуполь» Дмитрій Голубченко. Подвиг цих людей завжди буде у нашій пам'яті та пам'яті ще багатьох поколінь. Кожен з нас пережив бомбардування, готування їжі, пошук води та дров. Але ми тільки можемо уявити собі, що пережили ті хлопці та дівчата, які дивляться на нас з цих світлин. Переглянути експозицію у бібліотеці можна до кінця грудня. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ще одна трагічна сторінка української історії – Голодомор, спричинений радянською владою в Центральній та Східній Україні 90 років тому. Цими вихідними вся країна вшановує пам'ять усіх жертв штучного голоду. Ними, за підрахунками дослідників, стали від 5 до 8 мільйонів людей. Українці вимирали цілими селами. Одна з таких громад – Карлівка у Кропивницькому районі. У 30-х роках громада була поділена на дві частини – німецьку і українську. Через голод постраждала саме остання. Чому так сталося та чому загиблі жителі Карлівки так і не потрапили у Національну книгу пам'яті жертв Голодомору, розбирався Олексій Меркулов. Так, пам'ять про них завжди приносимо край хліба.
Пані Наталя кладе хліб до місцевого меморіалу жертвам Голодомору. На 130-річному кладовищі села Карлівка в роки штучного голоду загиблих селян ховали, просто скидаючи у яму. Проте жодних згадок про них в Національній книзі пам'яті немає. І от бабуся, їй було 92 роки, Казанкова Ірина, вона вже не могла ходити. Я до неї прийшла, записувала її спогади. І вона каже, у нас же тут ніхто не помер з голоду, бо книжки в нас немає. Вона каже, як ніхто не помер, дитинок, це нас сім'ями вмирали. Вона оце таку інформацію. Вона почала розказати про свою сім'ю, як їздили вони десь до міста, вимінювали речі на навіть на квасолю, не на хліб, а на квасолю. Нині в живих тих, хто застав пекельні часи Голодомору, немає. Однак жителі зафільмували спогади свідків тих подій. Голод застав жителя тоді ще Крупського, Михайла Лимаренка, у 6-річному віці. Навірно, рані весни, бо листями їли і клей на дереві. А там лежав, умирав. Хлопчик на власні очі бачив, як померлих від голоду односельчан, наче худобу кидали до поховальної ями. Під'їхали до ями, отак вони стали, взяли вдвох і вкинули. Закидати не закидали, бо я підійшов подивитися, чи багато було трупів, то там уже були накидані. В момент, коли відбувались зйомки, чоловіку було вже майже 90 років, але він точно пам'ятає, де була та братська могила. Тепер на тому місці знаходиться місцевий меморіал пам'яті жертвам Голодомору. Кроками вимірювали, так представляли, де воно буде. І от до цього місця, коли дійшли, вони встромили там квіточки і сказали, так, оце приблизно це місце, де тоді була яма і куди звозили людей жертв Голодомору. Те, що ви бачите перед собою на горизонті, це стара німецька колонія Альданциг. Пані Наталя показує колишнє німецьке поселення Альданциг, яке нині входить у склад Карлівки. Під час Голодомору місцеві німці мали їжу. Переселенці із Данцигу продовжували працювати на полі, попри радянський терор. А це означає, що совєти винищували саме українців. На території німецького колгоспу смертей від голоду не було. Я не можу сказати, що це відповідає дійсності, бо в архіві документів я таких не знайшла. Ну так, за переказами, що на території Карлівки був голод і голодомор, і людей багато померло, а на території німецької не було. Старша сестра мого батька і мій батько Петро. Пані Любов показує стару світлину, яку завжди носить з собою. Жінка розказує, як вдалося вижити родині її батька. Каже, він, як і усі люди, які пережили голод, неохоче розказував про ті часи. Моя баба Ірина, мати мого батька, вона лишилася з двома малими дітьми і з бабою Хотиною. Вона вирощувала коноплі і ткала полотно. Шила сама вона сорочки. Ці відходи, що в неї получалися від коноплі, вона мняла на ці жорна, ходила, собирала, розривала нірки мишині, сусликові, собирала які може колоски. І це все перемелювала, робила такі коржечки, якими кормила дітей. Під час голоду люди були геть виснажені, проте більшість з них все одно допомагала один одному. Було по-разному, хто й ховався, а хто ділився останнім, щоб вижити. Прибігали до хати, там хтось, наприклад, чи сильно захворів, чи геть зліг, не міг з голоду. Находили останнє, що ділилися, і таким образом спасали, хоча й багато дуже вимерло. Загалом на Кіровоградщині у роки Голодомору селяни як могли чинили опір нелюдським вимогам радянського режиму, стверджує місцевий історик. Люди ховали зерно в ямах, закликали не виходити на роботу, а також намагалися комунікувати між собою і саботувати робочий процес, максимально його уповільнити. Влада чітко розуміла, що врожай 1932 року буде нижчим, ніж у 1931, однак плани свідомо було обрано вищі. Звичайно ж, для того, щоб творити політику геноциду. За рахунок того, щоб відбирати їжу і використовувати нестачу їжі, провокувати голод для загибелі людей. Протягом 32-33 років на Кіровоградщині померла
41 тисяча людей. Це дані з актів смертності від пошукачів та істориків. Але остаточна кількість жертв голоду досі невідома. Адже в одній лише Карлівці перепис населення та документація смертей почалася лише після 44-го року. Через це дані про загиблих від Голодомору жителів громади так і не зафіксували у книзі пам'яті. Тож остаточна кількість жертв штучного голоду досі залишається невідомою. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN. В Олександрії презентували виставку фотохудожника, якого ніхто не знає в обличчя. У центральній бібліотеці міста відкрили чергову благодійну виставку. Цього разу презентували 20 робіт загадкового фотографа. Як митцю вдається залишатися невпізнаваним, дивіться у сюжеті. Загадковий Шандан. Виставку під такою назвою відкрили у центральній бібліотеці. Це вже не перший благодійний захід олександрійських митців у закладі. Чергового автора обрали одночасно через оригінальність його робіт, які він публікує у соцмережах, і загадковість його особистості. Його фотороботи багато людей відмічали вподобайками і гарними відгуками в коментарях. І тому я спробувала написати Олександру в месенджер і запитати, чи не хоче він також створити свою персональну виставку. Олександр сказав, що він взагалі не художник, написав мені, що він просто, це художня обробка фотографій, це взагалі фотоколажі, і я подумаю. Зрештою, після 3 місяців мовлянь автор погодився, адже мета виставки благодійна, і всі кошти від продажу робіт підуть на потреби ЗСУ. Я йому пропонувала, можливо, ми віртуально з вами зв'яжемося в Зумі чи Скайпі, він категорично відмовлявся, ну і зійшлися на тому, що все-таки я його мовила намалювати хоча б автопортрет, що ми побачили автора. І Олександр надав нам автопортрет свій, ми замовили друк його робіт. Експозиція включає 20 світлин. Переважно це фотопейзажі інших місцевих художників, доповнені незвичними деталями або образами. Світлини Юрія Кузнєцова теж пішли в основу робіт загадкового автора. Це цікавий спосіб самореалізації. Кожен самовиражається, як він може. У кожного своє творчество. Хтось знімає, хтось рисує, хтось, як даний автор, використовує сучасні технології, іскусственний інтелект, якесь програмне забезпечення. Новий взгляд на фотографії вже готові, на готові роботи. Ну, це інтересно, це достойне уваження. Олександр Шандан наважився розповісти про себе місцевій журналістці Олені Карпачовій. Їй автор допомагав у краєзнавчих фотопошуках. Познайомилися кілька років тому у соцмережах, коли його вигаданий профіль мав нік Зандерлекс. Згодом сторінку забанили, натомість з'явився Олександр Шандан. До речі, в інтерв'ю він запевнив, що це його справжнє ім'я. Олександрієць, закінчив школу номер 17, медик за освітою, живе на Тинді. На моє запитання, скільки йому років, відповів так. Із 80 років прожив уже половину. Тобто ми тепер можемо знати, що йому 40 років. Він не публічна особа і не хоче нею бути. Старі фото, з яких все розпочалося, раніше знаходив на багатьох сайтах і аукціонах, і в архівах. А потім став робити колажі. Ніхто з учасників відкриття виставки особисто не знайомий з автором. На автопортреті обличчя теж мало впізнаване. Фотограф Сергій Сімашко спілкується з Олександром у соцмережах. Свої світлини він впізнав в основі кількох робіт. Гімназія, музична школа, міський театр. Дуже гарно вийшло у автора інтерпретації, виконані на полотні. Я дуже здивований, але ж хотілося з ним зустрітись, поспілкуватись. Я дуже хотілося подякувати автору. Під час відкриття всі очікували на появу містера Ікс. Проте цього так і не сталося. Хоча наприкінці заходу з'явився невідомий чоловік. Але після надокучливих поглядів і запитань поспіхом залишив виставку. Тож загадковий Шандан так і залишився загадкою. А от його роботи можна придбати в бібліотеці і тим самим підтримати наших захисників. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Таким був випуск сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бажаємо вам гарного та світлого в усіх розуміннях вечора. До зустрічі!